Вітаю всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. 28 червня, п'ятниця, кінець робочого тижня на календарі. В ефірі з інформаційним випуском програми «Час» для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували інформацію про таке. День Конституції – державне свято. Послуга «Я ветеран» – консультації захисників. Евакуаційний потяг – приїхали до рідного Закарпаття. Розпочинаємо випуск новин п'ятниці 28 червня наступним повідомленням. Сьогодні відзначаємо одне з найважливіших державних свят – День Конституції України. Цієї особливої нагоди українців вітають народні депутати України від партії «Рідне Закарпаття» – Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Такою є перша стаття головного документа нашої держави. Основний закон України став предметом палких суперечок, інтересів та забаганок політиків. Спільна позиція парламентарів досягала шляхом переконань і обговорень, і навіть до сьогодні залишила за собою майданчик для дискусій. Однак тоді, після 24 годин безперервної роботи, Верховна Рада прийняла і ввела в дію Конституцію України, а слова Михайла Вербицького набули статус державного гімну. Це свято символізує наші права, свободи та принципи, на яких будується держава. Нехай Конституція завжди буде гарантом справедливості, рівності та демократії для кожного громадянина. Прикро, що для того, щоб відстояти ці переконання, доводиться виходити на поле бою. Те, що для сотень поколінь українців було фундаментом у житті, лягло в основу нашої ментальності і конституції. Ми сильний народ і збережемо свою батьківщину та її засади. Нехай наші спільні зусилля сприяють розвитку і зміцненню України. З Днем Конституції України, підсумували нардепи. Урочистості до Дня Конституції України відбулися й в обласному центрі Закарпаття. Біля пам'ятника Великому Кобзарю на площі Народній в Ужгороді зібралися небайдужі краяни, представники обласної та міської влади, правоохоронці, військові на скромну церемонію покладання квітів. Як все було, бачила Ірина Ковальчук. Покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку так в Ужгороді скромно відзначили 28-му річницю Конституції України. Важливе державне свято, яке говорить про суб'єктність нашої країни, про те, що ми сьогодні боремося за свою незалежність. Важливо пам'ятати, що країна, сучасна країна, яка має конституцію, в якій країні вона працює, це захист прав і свобод громадян. Важливо відзначати це свято і важливо пам'ятати, що ми його відзначаємо, завдячуючи нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і жінкам, які сьогодні на фронті боронять нас. Хай їм Бог допомагає. А все, що потрібно від Закарпаття, це економічний стабільний тил, щоб ми могли їх фінансувати. Конституція України – одна з найбільш демократичних конституцій в світі. Свій початок традицій конституціоналізму беруть із далекого 1810 року Пилипа Орлика, де були закладені основи державності молодої української держави. І якщо ми говоримо про традиційні конституції, це Сполучені Штати Америки, звідки почався конституціоналізм у 1787 році, то ми бачимо, що традиція конституціоналізму, сучасні традиції, вони передували набагато раніше, ніж навіть такій сучасній країні, як Сполучені Штати Америки. На площі Народній зібралися представники влади, правоохоронних органів та військовослужбовці. Конституція гарантує нам безліч прав, але і вона потребує захисту. І на цьому захисті стоять у тому числі військовослужбовці Національної гвардії України, які мужньо і професійно у складі Сил оборони України протистоять російському агресору і таким чином захищають конституційний лад, захищають кожного громадянина і всі закони нашої держави. Саме демократичні цінності, закріплені в Основному законі України, відстоюють наші захисники. Щоправда, дуже дорогою ціною для українського народу, власним здоров'ям та життям. Обов'язок кожної людини, кожного українця – поважати як Конституцію, як герб, як малий герб, як прапор. Тому що наші хлопці на передовій відвоюють власним здоров'ям, власним життям, власним неспокоєм у ці всі речі. І якщо ми кожен на своєму рівні не будемо відноситись до цих таких речей з гідністю, з повагою, то не вартує абсолютно нічого.
Позиція закарпатської молоді – зміцнювати і розвивати Україну, підтвердити всьому світу європейську ідентичність українського народу. Конституція України – це головний закон держави нашої. В ній прописані всі акти нормативні, все, що повинні, описує державу, як її сутність. На мою думку, це найважливіше, що могло статися в нашій державі, так як це започаткувало, уже подальший розвиток і як суверенної та незалежної держави. Щодня ми проводимо, щодня ми пригадуємо, діти полюбляють співати українською пісні. У нас окремо буде, так як це лагер англійськомовний, і ми будемо потім їм розповідати англійською мовою про Конституцію і про державний суверенітет нашої України. Традиційно 28 червня у всіх куточках Закарпаття відбулися тематичні заходи з нагоди Дня Конституції України. Від 1 липня змінюються правила, за якими військовозобов'язаним чоловікам надається відстрочка від мобілізації. Кому не належить відстрочка від мобілізації 2024 року? Студенти та аспіранти заочної або вечірньої форми, які здобувають другу, третю вищу освіту. Особи, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міністерства оборони. Особи, які мають статус обмежено придатний, чоловіки яких під час повторної ВЛК було визнано здоровими. Кабінет міністрів вніс зміни до правил надання послуг поштового зв'язку щодо оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно з документом, повістка або інший документ про виклик до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки може бути надіслана рекомендованим поштовим відділенням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Норму про повідомлення про вручення включення до інших нормативних документів, зокрема до порядку організації та ведення військового обліку призовників та до порядку проведення призову громадян на військову службу. Уряд визначив, повістка про виклик до ТЦК на адресу місця проживання може бути надіслана після завершення 60 днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних. Належним підтвердженням сповіщення в разі надсилання повістки поштою є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання. З нагоди 28-ї річниці Конституції України відзначили закарпатців. У атріумі ОВА краю урочисто зібрали найкращих працівників різних сфер. Краян, які своєю щоденною працею розвивають рідне Закарпаття для нагородження грамотами та подяками Закарпатської ОВА та обласної ради. Спільну відзнаку вручили двом представникам інформаційного сектору Володимиру Шубцю та Золтану Куліну. Подію не оминули увагою і наші журналісти. День Конституції України – гарна нагода відзначити найкращих закарпатців. Для вручення почесних нагород їх запросили на урочистості у атріум Закарпатської ОВА. За інформаційну підтримку, спільну відзнаку ОВА та облради за розвиток Закарпаття вручили Володимиру Шубцю та Золтану Куліну. За вагомий особистий внесок у розвиток інформаційного простору області, багаторічну сумлінну працю, відповідне ставлення до висвітлення питань діяльності органів влади, високий професіоналізм, спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації, нагородним знаком за розвиток Закарпаття нагородити. Директора федерального компанії «Закарпаття» Безумовно, що приємно, але я оціню цю нагороду, в першу чергу, як нагороду всіх колективів, з якими я маю честь представляти і маю честь працювати. А всі наші колективи працюють тільки ради перемоги в цій несправедливій війні. Окрема увага захисникам, які боронять Україну та сумлінно виконують військовий обов'язок на передовій. З перших днів, виходить, пішов служити в Національну гвардію. Дотримуюся Конституції. Думаю, що перемога за нами буде. Думаю, нагорода варта того за Україну, за рідних, за Конституцію.
Конституції. Майже три десятка закарпатців за досягнення у різних сферах нагородили почесними грамотами Закарпатської ОВА та обласної ради. Допомагаємо внутрішньопереміщеним особам, в першу чергу, які приїхали до Ужгороду, частково, наскільки це можемо, і тим, хто приїхав до Закарпаття загалом. Допомагаємо іншим вразливим категоріям. Цього року якраз зараз стартуємо два проекти для підтримки людей похилого віку, якраз в першу чергу ВПО. Для них дуже складно адаптуватися на новому місці, знайти якихось однодумців, знайти себе. Це є наш вклад в ту перемогу, яку ми робимо і яку ми всі здобуваємо. Ми представники Маріупольського драматичного театру, які зараз базуються тут в Ужгороді. Ми відновили Маріупольський театр. Це єдиний театр Донеччини. Співпрацюємо разом з Закарпатською областю. Ми робимо все, щоб перемога наших військ на фронті все ж таки прискорити цю дату. Стараємося принаймні робити все, що можливо. Ми граємо вистави, ми ставимо концертні програми, виступаємо з ними, їздимо, ми представляємо за кордоном театр. Відзначили також високий професіоналізм підрозділів, колективів, комунальних закладів. Це захід, присвячений Дню Конституції України, 28-й річниці. Сьогодні у нас буде подарунок для тих, хто сьогодні запрошений в атріум, від академічного хору «Кантус». Вони виконають гімн і молитву за Україну. І сьогодні у нас відбувається нагородження до Дня Конституції працівників різних галузей – і військові, і працівники культури, соціального захисту, і волонтерів. Кожен з них на своєму фронті гідно наближає перемогу. За що низький уклін та вдячність від всього українського народу. У Верховній Раді пропонують збільшити місячний фонд для оплати праці помічників-консультантів нардепів з 88 до 32 тисяч гривень. Відповідний проєкт постанови днями був зареєстрований на офіційному сайті парламенту. Ініціатором чергового потужного використання бюджетних коштів виступила голова Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Галина Третьякова. З метою забезпечення належного посилення матеріальних стимулів ефективності помічників-консультантів та утримання фахового персоналу народними депутатами України вноситься цей проєкт, пояснила свою ідею представниця «Слуг народу». Затвердженням Третьякової таке нововведення не змінить загальне фінансування Верховної Ради у 2024 році та не потребуватиме збільшення бюджетних асигувань. В Україні виникла аномальна ситуація на ринку праці. У деяких сферах на одного кандидата є одразу дві вакансії. Роботодавцям критично не вистачає працівників, через що доводиться значно підвищувати зарплати. У середньому по країні зарплати підвищили більш ніж на 22%, однак у деяких галузях зростання склало понад 40%. Українці в середньому заробляють 18,9 тисяч гривень. Йдеться в даних Держстату за перший квартал 2024 року. Це на 22,5% більше, ніж було в першому кварталі 2023 року. Таке зростання зарплат значно випереджає темпи інфляції минулого року 5,1% і швидкість відновлення економіки. Реальні доходи населення помітно зростають, підживлені зниженням безробіття та підвищенням зарплат. Вищі доходи сприяють поліпшенню споживчих настроїв, стимулюють попит на кредитування. Водночас зростання добробуту забезпечує низьке боргове навантаження населення загалом, пояснюють у НБУ. Найбільше 44,1% зросли зарплати у сфері тимчасового розміщення і організації харчування, зокрема готельно-ресторанний бізнес. Згідно з даними Work.ua, у першому кварталі 2024 року в цій галузі в середньому за тиждень відкривали до 4,8 тисяч вакансій та розміщали до 4,8 тисяч резюме. На Закарпаття з Харкова сьогодні прибув потяг з евакуйованими українцями, що були змушені покинути рідне місто через постійні обстріли. Зустрічали евакуйованих фахівці Закарпатського обласного центру соціальних служб та Червоного Хреста. Подробиці дивіться в наступному сюжеті. На перон прибуває евакуаційний потяг, що прямував на Закарпаття з Харкова. Це пані Анастасія. Щойно вийшла на перон разом з тіткою. Жінка була змушена покинути рідне місто через постійні обстріли. Речей з собою взяла небагато, адже збиратися довелося швидко. Волчанський район, Харківська область, Шевченкова. Приїхала взагалі до мужа туди, у мене муж служив.
Зараз ранений в больниці лежить. Ну так вийшло, що евакуюватися, тому що там почали, ну, часто прильоти, да. От, евакуювалась з тітею. Двоє суток, виходить, сутки в дорозі і, виходить, з Харкова, з Шевченкова нас забрали і там, виходить, ми переночували, провожали нас, допомагали з сумками, все, ну, гуманітарку, ну, все допомагали нам. А це пан Микола, чоловіку 80, мешкав з родиною у Ізюмському районі. Нині з дружиною та сином з особливими потребами прибув залізницею до Мукачева. Каже, шлях із сходу на захід тривав близько 2 діб. Та радіє, що тепер сім'я у відносній безпеці. Як уже не стало можливо жити, так і приїхали. Поки нас били катюшами, ось, ну, тими смерчами і градами. Ще терпіть можна. Як каби пішли вже, тоді вже вирішили, що ми живими і не вийдемо. Прийшлось їхати. А що робити? 1,5 року ми під обстрілом були. Складно, що ми старі вже. Ото. І що залишилось? Будинку? Нічого нема. Оце, що нам понадавали, оце і все. Все розбито. Ми за 16 кілометрів. Ми з-під Луганщини аж, а в Боробу ракети прилітають. Тож весь центр вже розбитий. І оце ми на старості літо сталися без нічого. Треба було дзвонити на гарячу лінію. І так ми подзвонили на гарячу лінію, за нами приїхав Червоний Хрест, забрав нас і з Борової перевіз, і перевіз до Харкова. А там все організували і вивезли нас оце сюди. 17 українців, що змушені евакуйовуватися з Харківської області через бомбардування окупантів, приїхали до Мукачева. За місяць це вже третій потяг, який прибуває на Закарпаття. В сьогоднішній групі 17 людей їде одна родина містян з міста Харкова, які жили на Північній Салтівці, вже всім відомому районі. Та решта родин евакуйованих також, в тому числі і нашою командою, яка працює в Харкові, іншими гуманітарними організаціями з північних районів Харківської області. Це Вовчанська, Липецька громада, Борівська громада, Шевченківська громада. Тепер ми приймаємо людей із кількості 100 осіб, заявлених для евакуації. Це відбувається щотижня, по п'ятницям, суботам, залежно від того, яка кількість людей набирається. А от минулого тижня ми приймали перед тим, також до нас із Харкова переїхав заклад. Це заклад психоневрологічний, там було 30 підопічних закладу, вони наразі розміщуються у Вільшанах. Зустріли пасажирів представники Червоного Хреста, благодійного фонду «Пролісок» та фахівці Закарпатського обласного центру соціальних служб. Після того, як вони прибувають сюди, ми організовуємо транспорт з шкільним автобусом, вони їдуть у Великобічківську громаду. І там, на базі Великобічківської гімназії, розгорнуто шелтер, де вони будуть проживати, де їх харчують. Одразу після прибуття зорганізовано нашими партнерами Червоним Хрестом і Пролісткою отакий перекус, холодна водичка, кава, чай, печиво, тому що люди з дороги і, зрозуміло, ну, можуть по-різному себе почувати. Червоним Хрестом забезпечено надання першої медичної допомоги, також чергує швидка. В дорозі до Великого Бичкова також супроводжують наші психологи, працівники Центру соціальних служб, для того, щоб саме доставлення, саме перевезення, власне, відбувалося комфортно. Вимушених переселенців розмістять у шелтері в селищі Великий Бичків. Там представники гуманітарної місії «Пролісок» підготували для них відповідні умови для проживання, а також здійснювали супровід та поселення вимушено переміщених українців. Наша команда також в різних регіонах, включаючи Закарпатську область, здійснювала ремонти, меблювання, забезпечено всі необхідною побутовою технікою, ліжками і так далі, ці заклади. І ми зараз якраз після евакуації здійснили оповіщення людей, що у них є можливість переїхати до більш безпечного регіону в комфортні умови, бо що тут воно все відремонтовано. Загалом на Закарпаття вже евакуйовано
евакуйовано 53 осіб з Харківської області. Завдяки тісній співпраці між Закарпатською та Харківською ОВА вдалося провести та компактно розмістити українців, що потребували прихистку. На Закарпатті СБУ викрило адміністратора вайбер-каналу, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Служба безпеки викрила закарпатця, який займався інформаційно-підривною діяльністю, що шкодить ЗСУ. За даними слідства, ним виявився водій швидкої допомоги. Чоловік адміністрував вайбер-канал, в якому публікував повідомлення про місця здійснення представниками ТЦК та СП заходів із оповіщення населення призовного віку. Матеріали справи скеровано до суду. Йому загрожує до 8 років тюрми. В обласному центрі Закарпаття на одній із вулиць міста дільничий офіцер поліції зупинив для перевірки 38-річного ужгородця. За оперативною інформацією, чоловік причетний до торгівлі наркотиками на території міста. Правоохоронці провели поверхневу перевірку та виявили у фігуранта пакунок з наркотиками рослинного походження. З'ясувалося, що зловмисник саме отримав партію наркотиків, загальна вага яких склала орієнтовно 200 грамів. В подальшому фігурант мав на меті збути канабіс дозами серед своїх клієнтів. За цінами чорного ринку вартість вилученої продукції становить понад 100 тисяч гривень. Усі речові докази поліцейські скерують експертам на дослідження. Фігуранта затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому інкримінують частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України. У справі триває слідство. Оперативники встановлюють походження наркотовару. За скоєне зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, інформує поліція Закарпатської області. Комплексна послуга «Я ветеран» доступна в ЦНАПах Закарпаття. Ветерани, учасники бойових дій, члени їхніх сімей та родини загиблих воїнів мають можливість отримати необхідні послуги без черги у центрах надання адміністративних послуг краю. Нещодавно послуга стала доступною у ЦНАПі Хуської територіальної громади. Більше про те, які послуги можна оформити у відділі, дивіться вже в наступному сюжеті. Комплексна послуга «Я ветеран» доступна в ЦНАПах Закарпаття. Ветерани, учасники бойових дій, члени їхніх сімей та родини загиблих воїнів мають можливість отримати необхідні послуги без черги у центрах надання адміністративних послуг краю. Зокрема, програмою передбачена компенсація пораненим військовослужбовцям, інвалідам війни. Це окрема категорія осіб, яка в програмі передбачено фінансування, дітям загиблих захисників і захисниць і членам сім'ї загиблих. Крім того, у нас у управлінні соціального захисту населення одночасно з формуванням пакету документів від ветеранів, які звернулися або членів сім'ї загиблих захисників, захисниць, формується одразу пакет документів і передається на оплату по обласній програмі по турбота, яка затверджена Закарпатською обласною радою та Закарпатською ОВА. Здебільшого ветерани звертаються до єдиного вікна за статусом учасника бойових дій, нарахуванням пільг і субсидій та працевлаштуванням. Періодично звертаються військові, які є звільнені, або найчастіше це особи, які військовослужбовці, які приходять у відпустку на 10 днів. Тому ми постаралися зробити так, щоб військовослужбовці мали постійний доступ без черги і могли отримати всі необхідні документи в приміщенні ЦНАП. Звертаються чимало військових за оформленням житлових субсидій. У соціальному захисті намагаються якомога швидше обслуговувати захисників та допомагають у оформленні необхідних паперів. Також формуємо окремий пакет документів для того, щоб спростити надання оказаної послуги нашим членам сім'ї загиблих захисників, захисниць або захисникам, ветеранам війни, щоб люди отримали вказану послугу, звернувшись лише в один кабінет до одного працівника Хуської міської ради. Адміністратори, які працюють з військовими, проходять необхідне навчання та тренінги. Перелік, який на даний час є частіший, це встановлення статусу особи з інвалідністю та члени сім'ї, які надають так само, поновляють статус у зв'язку з загиблих членів сім'ї, там батька, сина, дочки, матері. Для того, щоб отримати статус особи з інвалідністю внаслідок бойових дій, необхідно надати наступні документи. Для цього потрібно довідку з МСЕК. Статус є учасника бойових дій, який їм надала військова частина в тому чи іншому зв'язку. І потім вони приходять сюди, пишуть, заповняється електронна заявка, підписується, береться документ учасника бойових дій, оригінал, він вилучається, у зв'язку з ним надається новий ветеран, статус особи війни. Це вже є повністю 100% пільга на будь-які
послуги, які потрібно, ну, передбачені законодавством України. Члени сімей загиблих військовослужбовців можуть отримати статус члена сім'ї загиблого захисника та передбачені законом права, виплати та пільги. До цього надається свідоцтво про смерть учасника, статус учасника бойових дій, посвідчення загиблого, дружина, мати, там, батько, син, копії документів, хто буде, мама, тато, представляє, буде вже, вступає в статус ветерана війни загиблого. І потім на основі того соціальний захист виписує нове посвідчення вже ветерана війни, члена сім'ї. І надається йому так само посвідчення ветеран війни внаслідок російської агресії. Захисники можуть і оздоровитися. У відділі є можливість оформити лікування в санаторних закладах. Послуга єдиного вікна запрацювала у Центрі надання адміністративних послуг місяць тому. Протягом цього часу обробили вже понад 25 заяв. До ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення від поліції про необхідність транспортування тіла ймовірного потопельника, яке знаходилося на острівку посеред річки Тиса у селищі Буштино Тячівського району. Рятувальники транспортували тіло людини до берега та передали його працівникам поліції для подальших процедур. Головне управління ДСНС у Закарпатській області повідомляє, що обставини інциденту з'ясовуються правоохоронцями. Негода таки далася в знаки на Закарпатті. Вчора надвечір шквалисті пориви вітру повалили два дерева на території Ужгородського та Мукачівського районів. В одному з випадків стовбур перегородив автошлях міжнародного значення М06 Київ-Чоп у селі Сюрти на вулиці Ракоці. Внаслідок цього рух проїжджою частиною був неможливий. На місці працювали рятувальники 6-ї державно-пожежної рятувальної частини міста Чоп, які розкуряжували 38 кубічних метрів деревини та звільнили ділянку для руху транспортних засобів. В другому ж випадку дерево обвалилось на житловий будинок у селі Верхні Ворота на вулиці Собраній. Крона дерева знищила шиферне покриття на площі 5 квадратних метрів та пошкодила покрівлю на площі 10 квадратних метрів. Бійці ДСНС Державного пожежно-рятувального поста села Нижні Ворота звільнили покриття від деревини та гілок об'ємом 1,5 кубічних метра. Благодійна виставка відкрилася у атріумі Закарпатської ОВА. Присвятили захід Дню Конституції України. Свої роботи представили представники Закарпатської школи образотворчого мистецтва. Це результат одного з пленерів. Картини виставлені не тільки для насолоди, а й для продажу. Виручені кошти підуть на підтримку ЗСУ. Так митці наближають перемогу. Подію не оминули увагою і наші журналісти. 10 художників, 20 картин. В атріумі ОВА «Краю» – благодійна виставка представників Закарпатської школи образотворчого мистецтва, членів Національної спілки художників України. Присвятили експозицію Дню Конституції України. Це спільна акція Департаменту культури і Національної спілки художників України. Ми організували пленер для художників. Також цей пленер був профінансований з програми. І художники мали можливість у мальовничому Закарпатті на протязі 5 днів знаходитися і працювати над своїми роботами, те, що у них виникало від того, тієї місцевості, від того куточку, і вони це все переносили на полотна. Сьогодні ми можемо подивитися результат цієї акції. Свої роботи, написані на весняному пленері на Закарпатті, представили знані митці краю – Борис Кузьма, Франциск Ерфан, Василь Вовчок, Володимир Павлишин, Тарас Усик, Марія Митрик, Світлана Кирлик та Олександр Мондич. Симпозіум такий, що ми можемо поспілкуватися один з одним, подивитися, ознайомитися з якимось новим регіоном, привнести свій якийсь такий погляд на те місце, де ми малюємо. Цього року так вийшло, що пленер відбувся у селі Забрідь. Гарні роботи художники зробили, передали настрій. Тут я якраз на цій виставці можемо зрозуміти, що кожного художника обличчя є, можна впізнати. І Бокшайшев в свій час сказав, що ліпше вчителя, як природа, не існує. А закарпатське малярство якраз і базується на цьому, що спілкування не означає, що ми повторюємо як фотоапарат або щось, але ми пропускаємо через себе. І оце от кожен як пропускає, від того залежить позитив, який ми бачимо в картинах. Зв'язано з тим, що любі кошти, які будуть поступати, то вони йдуть на рахунок Збройних сил України. Тому що
як займа, що важко з фінансуванням, ну, це потребує багато грошей, тобто і це все всі підтримуються. Експозиція не тільки милуватиме око відвідувачів мальовничими пейзажами, а й має благодійну мету. Виручені кошти підуть на підтримку ЗСУ. Всього кілька днів триватиме виставка-продаж в Атріумі. Міжнародний саміт, загартований війною, в Ясінянській громаді об'єднав представників місцевої влади, посольств країн Євросоюзу і НАТО, військовослужбовців оперативних командувань Збройних сил України та активістів. Серед почесних іноземних гостей – перший заступник посла посольства Ірландії в Україні Алекс Редмонд, аташе з питань оборони посольства Естонії в Україні полковник Ерео Кінуен та інші. Під головуванням очільника Ясінянської територіальної громади Андрія Делятинчука учасники саміту в межах робочої зустрічі обговорили подальшу підтримку українців, посилення енергетичної безпеки регіону та країни загалом, а також обмінялися досвідом у сфері військової справи. Своєю чергою військовослужбовець ОК «Північ» полковник Микола Журавльов вручив учасникам саміту почесні відзнаки командування і висловив вдячність союзникам за надану допомогу нашим бійцям. Також у межах заходу відбулася церемонія вшанування пам'яті полеглих захисників. Присутні поклали квіти і лампадки до меморіалу в селищі Ясіня. Не менш важливою подією став і підйом на найвищу вершину українських Карпат. Учасники саміту розгорнули на Говерлі прапори своїх країн, оперативних командувань Закарпатського добровольчого спецпідрозділу «Сонечко» НАТО, а також національний стяг кримських татар. Знаково, що це вдалося зробити саме в день кримсько-татарського прапора. Захід з метою зміцнення партнерства та об'єднання зусиль заради спільної перемоги вчергове проходить на Закарпатті. За ініціативи посольства Ірландії в Україні та підтримки Офісу президента Ясінянська територіальна громада. У Берегові відкрили офіс сприяння розвитку місцевим жителям Закарпаття за підтримки Товариства Закарпатської угорської культури. На відкритті заходу виконавча директорка Офісу підтримки розвитку Угорщини відповідальна за координацію використання прямих коштів ЄС. Уповноважена міністерка Бернатет Петрі розповіла: «Наша мета – надати людям доступ до якомога більшої кількості ресурсів для розвитку з Європейського Союзу. Надаючи інформацію про гранти та тендери, зможемо допомогти Закарпаттю на шляху розвитку. Люди, які тут живуть, зможуть отримати доступ до нової послуги, співпрацюючи з міжнародними організаціями. Ми намагаємося допомогти організаціям мати можливість брати участь у якомога більшій кількості цих програм, які включають класичні дослідження та розробки, сфери, які підтримують екологічні цілі, конкурентоспроможність компаній та цифрові технології. Віримо, що започаткувавши цю послугу тут, на Закарпатті, працівник Офісу Берегово може допомогти нам оцінити тутешні потреби та з розумінням побачити, до якої співпраці ми можемо залучити місцевих партнерів», підкреслила пані Петрі та подякувала міжнародній організації за те, що вони дають змогу залучити якомога більше прямих коштів ЄС для закарпатців. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Сьогодні у цю знакову дату кожен українець по-особливому розуміє значення свободи та пам'ятає про ціну нашої незалежності і вільної нації. З Днем Конституції України! Прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю всім добра та безпеки. Бережіть себе, своїх рідних та нашу країну. Бувайте!